Вітаю! Тема нашого уроку дисидентський рух. Як завжди, працюємо за планом. Перший пункт зародження дисидентського руху і боротьба влади з релігією і церквою. Друга половина 50 60 ті роки характеризувалася появою громадян, які почали відкрито критикувати політику радянського уряду. Шістдесятників. Які зважувалися на відкриту конфронтацію з владою, називали дисидентами, тобто незгодними. Коло дисидентів в Україні було невеликим близько однієї тисячі осіб. Вони поєднували підпільну роботу з легальними формами діяльності. Значний вплив на формування опозиційного руху в Україні мали виступи. 1956 році в Угорщині, Чехословаччині, Східній Німеччині та Польщі розпад колоніальної системи, що ви вивчали з курсу всесвітньої історії, створення правозахисного руху, що активізувався в 1963 році, після розповсюдження в Україні загальної декларації. Прав людини відмічалося. Дисидентський рух в Україні заявив, заявив про себе раніше, ніж у Москві, Ленінграді та інших містах Росії. Які ж були основні форми боротьби дисидентів? Ну, по-перше, мирна ненасильницька форма боротьби, прагнення досягти мети конституційними методами шляхом агітації і пропаганди. По-друге, опозиційний рух мав свої чітко визначені організаційні форми гуртки, спілки, об'єднання, комітети. По-третє, дисидентство було загальноукраїнським явищем, яке проявлялося в усіх регіонах України. І по-четверте, дисидентство як політично-національна течія охоплювало різні соціальні прошерки населення. У 1958 році в Західній Україні з'явилася українська робітничо-селянська спілка УРСС. Перший прояв дисидентства в УРСР. Як ви бачите, не випадковий збіг в абревіатурі. Керівником української робітничо селянської спілки був коло К'яненко. Правник. Який на той час працював в партійних органах Львівщини. Організація діяла легальними методами боротьби, що не протирічило дії існуючої Конституції. Перед вами портрет Ливка Лук'яненка. Він написав програму української робітничі селянської спілки, але за участь у опозиційній діяльності був засуджений до страти, яку замінили. 15-річним ув'язненням. У 1978 році за антирадянську агітацію і пропаганду був засуджений до 10 років таборів і 5 років заслання. У 1990 році став народним депутатом України, герой України. Мета діяльності Української робітничі-селянської спілки здобуття незалежності України шляхом виходу із складу Радянського Союзу, власне кажучи, що й було записано в Конституції. З цією метою необхідно було створити організацію, і такою була Українська робітничі селянська спілка, активізувати пропаганду і агітацію за вихід України із складу Радянського Союзу, поставити питання е, перед Найвищими державними органами влади, ну і, звичайно, займатися критикою національної політики в Україні протягом всього існування радянської влади. Членом української е, робітничо-селянської спілки був Іван Кандиба, який написав заяву на ім'я першого секретаря ЦК Компартії України, в якій зазначав. Що для нормального розвитку української нації і її державності Україна повинна вийти згідно із статей 16 і 17 Конституції Радянського Союзу і Української Радянської Соціалістичної Республіки із складу е, Союзу Радянських Соціалістичних Республік та стати абсолютно вільною ні від кого незалежною самостійною державою. В самостійній Україні політичний лад повинен бути радянським. А економічний соціалістичним, тобто, як бачимо, члени української спілки якраз не відходили від основних ідеологічних течій радянського союзу. Україна повинна була залишатися у співдружності соціалістичних держав. У 1961 році відбулися арешти членів спілки. Учасники сподівалися, що будуть відповідати за свої дії за статтею 62 конституції України, тобто за антирадянську агітацію пропаганду, але влада вирішила інакше і висунула звинувачення за статтею 56 конституції України «Зрада Батьківщині. Шість членів спілки отримали від 10 до 15 років. Табірного ув'язнення. В цей період е влада проводила дуже жорстку політику щодо церкви. Спочатку, в 1954 році, Центральний комітет видав постанову, де говорилося про помилки у проведенні науково-атеїстичної пропаганди серед населення, засуджувалися образливі випади проти священників та вірних, критикувалося брутальне ставлення до священників. Піддавалися критиці адміністративне втручання в діяльність релігійних організацій, ну і розпочалася дискусія між прихильниками і прибічниками ліберального ставлення до церкви та віруючих. У 1958 році з'явилася. Нова постанова, яка змінила лінію партійного ставлення до релігії та церкви, розпочинається гоніння на церкву, в тому числі і на російську православну церкву, яка заважала побудові комунізму. Організовувалося цькування церковних громад, які начебто порушували радянські закони. Ну, зокрема, церкви звинувачували у підриві національної економіки, оскільки віруючі не працювали під час великих релігійних свят. Придушення національно-визвольного руху в Західній Україні йшло одночасно з ліквідацією Греко-католицької церкви. Початок 60-х років уняцькі храми й монастирі були передані Російській православній церкві РПЦ. Влада винищувала один із стійких чинників національної самобутності населення регіону. У 57-му 64 роках. Майже половина церковних громад залишилася без храмів, дві третини монастирів припинили свою діяльність, храми штучно переводилися в недіючі, передавалися місцевим органам влади для використання для культурних або господарських цілей, під школи, клуби, кінотеатри, спортивні зали, зерносховища, складські приміщення тощо. Серед храмів і церков. Було чимало пам'яток архітектури. Перед вами Києво-Печерська Лавра. У 1961 році монастир Києво-Печерська лавра було закрито. І відкрили тільки у 1988 році до тисячоріччя святкування хрещення Русі, передали Чернечій громаді і крім того, передали також територію дальніх печер. У 1990 році Києво Печерську лавру внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Хрущов оголосив витрати на реставраційні роботи архітектурних пам'яток марнотратством і розбазарюванням народних коштів. У 61-63 роках в Україні зняли з обліку 740 пам'яток, більшість з яких були або церквами, або монастирями. Держава витрачала величезні кошти на атеїстичну пропаганду. У вищих навчальних закладах вели курс науковий атеїзм. Підводячи підсумки, можемо зазначити, що після лібералізації політичного режиму з'явилася легальна і нелегальна опозиція, яка у різний спосіб намагалася виразити незадоволення діями радянської влади. Лібералізація суспільно-політичного життя поєднувалася з гонінням на релігію та церкву. Історики відзначають, що це був період тихої війни в суспільстві між прихильниками і противниками релігії, у якій переможців не було. Більшість громадян України зберегла свої духовні цінності, що являються важливою рисою національної ідентичності українців. Дякую за увагу. До зустрічі!